Вітаю, друзі! Ну що, давайте поговоримо про дуже неочікувану, але дуже цікаву тему – про кібервійська. І сьогодні ми будемо говорити з людиною, з представником окремого центру кіберсил Збройних сил України про саме створення нового роду військ. По-перше, зразу скажу, ці війська вже існують, вони працюють, але вони ще не формалізовані. І ми маємо сьогодні, неймовірно, повірте, це унікальна можливість поговорити з представником кіберсил ЗСУ про створення їх абсолютно нового роду військ, які покликані захищати інтереси України в кіберпросторі і проводити дуже тонкі, але ефективні спеціальні кібероперації. Скажу відверто, мені важко було переконати нашого співрозмовника вийти в ефір по багатьох причинах. Вони працюють взагалі в такій темній зоні, що їх ніхто не бачить і не знає. Але цього вдалося переконати. І тому сьогодні наш співрозмовник погодився анонімно, але чесно відповісти на найцікавіше і найважливіше питання про кіберсили, їх структуру, завдання, перспективи і окрема тема, і це найцікавіше, про спецоперації, які вони проводили. Сьогодні у нас позивний рейд. Вітаю вас! Доброго дня! Я дякую вам за те, що ви погодилися вийти в ефір. І скажіть, будь ласка, взагалі, для пересічного громадянина, що таке кіберсили ЗСУ і чому взагалі виникла необхідність їх створити? Тому що для переважної більшості людей це якась фантастика, щось Джонні Мнімонік, якась матриця, хакери, ще щось. А з'ясувалося, що це є в ЗСУ. Так що таке кіберсили ЗСУ? Якщо канцелярською мовою, то це окремий рід військ, на який покладені певні зобов'язання, які виконуються в кіберпросторі. Але за цим стоїть багато роботи, на яку ми спираємось, працювати з тим, що є, там, де ми є. Бо кіберсили були наказом Зеленського створені 2021 року, і з тих пір воно формально почало рухатися, але спеціалісти в нас, скажімо так, з 10-літнім досвідом працюють, знають, вміють і люблять цю справу. І під час повномасштабного вторгнення стало зрозуміло, що це іще один, дуже пафосно, але все ж таки фронт, який потрібно і тримати, і проводити не лише операції з захисту власної інфраструктури, а й знищувати інфраструктуру ворога, впливати на інформаційні системи, які є у ворога, для того, щоб сповільнити його, змішати карти в логістиці, змішати якісь його операції відносно інформаційного простору нашого і так далі. І кіберсили зазвичай, основна задача не лише захист, а й активні дії, бо саме вони дозволяють отримати ініціативу. Скажіть, будь ласка, але ж відомо, що Росія чудово розуміла, що сучасна війна – це якраз війна, де бойові дії відбуваються не лише на суші, на морі, в повітрі, а відбуваються навіть в кіберпросторі. Тому кібервійська були в Росії задовго до 24 лютого 2022 року. Більше того, хакерів вони поставили на роботу на Кремль вже десятиріччя. Скажіть мені, будь ласка, вони створювали свої підрозділи, готували хакерів, розробляли шкідливі програми забезпечення. Навіть з'ясувалося, що в відомий Касперський була програма не для того, щоб захищати від вірусів, а щоб шпигувати за всім світом. А коли почалася повномасштабна агресія, кібератак стало значно більше. Наскільки взагалі загроза кібератак сьогодні стоїть перед Україною? Наскільки Україна захищена від кібератак? Наскільки фахові українські IT-фахівці? Бачите, можна говорити про якісь речі, які ми пропускаємо, бо ми не можемо бути абсолютно невразливі до атак ворога. Як ви сказали, вони цим займаються дуже довго, готувалися вони чуть ли не з Радянського Союзу, і там були окремі програми для цієї роботи. Те, наскільки ми захищені, частково, треба про це чесно говорити, показав операція з Київстаром, коли росіяни провели її. А це була все російська операція? Мені здається, що так. Сказати точно, ми, можливо, потім поговоримо про атрибуцію і якісь іще речі, бо це
Завжди цікаве питання, і спеціалісти, скажімо так, витрачають дуже багато часу, щоб зрозуміти, хто ж це насправді був. Так? Бо операція під чужим прапором – це одна з технік і тактик, яку використовують різні групи хакерів по всьому світу, не лише російські. Скажіть мені, будь ласка, кібервійська ж існують не лише в Росії і зараз не лише намагаються створити в Україні. Світовий досвід взагалі показав, що всі провідні армії світу вже мають кіберскладову. Ну, Сполучені Штати створили US Cyber Command ще в 2009 році. Ізраїль, Велика Британія, Франція, Німеччина, навіть мирна Канада має свої кібервійська. Всі вони давно зрозуміли, що без цього компоненту сучасна армія неповноцінна. І країни НАТО, до речі, дуже активно розвивають. Наскільки я пам'ятаю, центр кіберзахисту НАТО знаходиться в Талліні, в Естонії. Тож і доволі давно вже. Вони цим займаються. Якщо ми прагнемо мати і застосовувати доволі ефективно і комплексно кіберсили в рамках ЗСУ, Сил оборони України, наскільки взагалі важлива оця формальність? Бо ви ж існуєте і так, ви ж працюєте. Наскільки це потрібно? Тому що мені відомо, що окрема дуже безглузда депутатка, яка постійно, як баба-яга проти всього, не та баба-яга, яка дрони скидає, а геть інша, так от вона постійно проти. Скажіть, будь ласка, нам потрібна ця формальність? Нам потрібні кібервійська? Чи, може, вона має рацію і каже, хай залишається все як є? Складне і цікаве питання. Складно сперечатися, інколи це зовсім безглуздо, здається, але є основні речі. От ви сказали про кіберзахист, і ніхто не забороняє займатися кіберзахистом, і це легально в будь-якій країні. Так? Але коли мова йде про операції з ініціативою, коли там спеціалісти певного профілю отримують доступи до різного типу систем, важливо впорядкувати, що з цього вважається нормальним, законним і в межах повноважень, а що є тим, що недопустимо. Дуже прості речі. Якщо ви, не знаю, отримали доступ до переписки якихось військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, то ми вважаємо, що це корисна інформація, не зважаючи на те, що ми там порушили формально або не порушили, і завжди це питання, яке потрібно проговорити з юристами, 361 статтю Українського кримінальної відповідальності. Так? Чи вона в цей момент це там стаття 5 Конституції, да, чи якась інша стаття, чи це вона? І мені здається, що закон про кіберсили – це перший крок в тому, щоб почати правильно розставляти акценти на тому, що саме є легальним в кіберпросторі, бо хотілося, щоб він був узгоджений, хотілося, щоб все було зрозуміло і ми мали відповіді на наші запитання, але незважаючи на досвід багатьох країн, все ще є запитання, в тому числі і в Сполучених Штатах, що саме вважати нападом, якщо там російське хакерське угруповання проникло кудись в інфраструктуру, це вважається актом агресії чи ні? І от такі самі запитання стають перед нами, як державою України. І відповідати на ці питання хоча б треба почати. Реде, скажи, будь ласка, а хто взагалі координував процес створення кіберсил? Які ключові особи стоять за цим проєктом? Тому що я ж розумію, тут потрібні були політичні рішення, професійні рішення, потрібні було, щоб військові погодились, цивільні. Ну, хто стоїть за цим проєктом? Хто стояли, може, за створення цього проєкту? Ну, як я вже сказав, Володимир Зеленський підписав цей указ про створення кіберсил. Дуже багато людей, частину з них я знаю і там радий бути знайомий з цими людьми. Частина цих людей я не знаю, але вони точно зробили великий внесок в те, щоб сформувалась спочатку ця ідея, потім там сформувалось розуміння, що нарешті час настав формувати
спеціальний рід військ, який там стикається з певними своїми дуже специфічними для саме такої діяльності викликами. Мабуть, з тих можна відмітити лише публічних осіб, бо всіх інших це ми все ще в стані війни, і тому розповідати про когось, хто не є публічним, це не дуже добра послуга людині. Тому точно хочу відмітити Володимира Олександровича, нашого головнокомандувача, під керівництвом якого планується розгортання цих сил і підпорядкування буде саме там, на поточний момент Сирському і Гнатову, які дуже багато зробили для того, щоб це сталося. Цивільних експертів я не згадую, але їм безмежно вдячний. Рустему Умєрову і Федорову, який зараз, прийшовши, там, якби, може більше зрозуміти наші потреби і частину з них допомогти нам вирішити. Ну, дай Боже, нашому теляті вовка з'їсти, бо це нам всім потрібно. І дійсно, багато хто просто не розуміє, наскільки важливою складовою є сьогодні кібервійська в Україні. Це не тільки захист, це ще якраз і наступ, атака, кібератаки і руйнування, скажімо так, російської, не тільки цифрової інфраструктури. До речі, чи можете ви розказати про якусь операцію, яка була проведена успішно українськими кіберсилами? Маю зробити загальний дисклеймер, а потім розкажу про один із... Скажете, що це засекречено, нічого не відповідає дійсності? Це було так, але нам вдалося домовитися, на яких умовах я можу розповісти про якусь одну з операцій. Мені здалося, що це буде цікаво глядачам, але знову ж таки це в кінці моєї промови. Тобто основна ідея, яку хочеться донести, що так, більшість наших операцій, вони під грифом таємно, як мінімум, скажімо так, узгодження наших дій відбувається в режимі наказів, коли ми маємо вже доступ, ми узгоджуємо, що саме ми маємо зробити, бо ініціатива – це прекрасно, але на певних етапах ціна помилки дуже велика, і вона вимірюється не лише там в інформаційному просторі, а й одразу зачіпає фізичний. Тому про багато речей дуже хочеться, скажімо так, сказати, що наші спеціалісти це вміють і робили, і умовно там те, що росіяни піарять, як вони суперспеціалісти, в нас є відповідь, але вона під грифом секретна або таємна. Про кейс, який ми домовилися, що я можу розповідати в загальних обрисах, була група компаній, яка займалась розробкою безпілотників, і саме координація на той момент напівофіційного, да, просто люди, розуміючи проблему, займаються координацією без ще формально прийнятого закону, бо потрібно воювати тут і зараз, а не чекати, поки комусь І ця історія, вона була... Вона українська чи російська, щоб я зразу зрозумів? Це російська компанія, ну, це російська група компаній. Це... Так кажіть, як за розголошення таємниці не закриє. О, ну це окей. За рахунок організації, яку зробили там кіберсили і люди, які до неї долучені, різні підрозділи, там зараз доводиться оперувати в форматі, що частина людей знаходиться в одному підрозділі, частина в іншому. Кіберсили зробили цю координацію, провели операцію, отримали 5 терабайт даних, які там складаються з документації, вихідних кодів, прошивок БПЛА і внутрішня переписка там типу пошти і так далі. І це дозволило, в принципі. Я просто поясню, фактично структури, які не існують, провели операцію, якої ніколи не було,
і отримали доступ до таємної інформації про налаштування, схеми, як працюють коди російські безпілотники, ну чого теж не було, але це все є в розпорядженні України. Правильно розумію чи ні? Так, так. Ну, це дозволило після цього, знову ж таки, за координації шукати профільних спеціалістів, бо в нас є спеціалісти, які займаються проникненням, забиранням даних, а після того, як вони вже є, можна там шукати, наприклад, інженерів безпілотних систем, показувати їм ці дані і казати, де в них вразливість. І це може бути від того, що ми просто знаємо, як сажати ці пташки, знову ж, це не моя тема, а так просто загальний якийсь образ. До того, як ми могли б робити щось іще цікавіше. Як то кажуть, long story short, після того, як всі ці дані були скачені, бо 5 терабайт даних треба певний час, щоб їх забрати просто при будь-якому гарному каналу зв'язку. Після того, як все це було забрано, було прийнято рішення вивести компанію з ладу, що називається вайпнути її. Зазвичай, коли відбувається вайп, це зупиняє всі технологічні процеси на підприємстві від там кількох тижнів до кількох місяців. Цікавість в тому, що в нас була там певний час, ми могли спостерігати за тим, що відбувається далі, слідкувати за компанією в публічному просторі. Результат такий, що компанія плюс-мінус відновила свою роботу до того стану, що вони можуть нести смерть нам. Це 5 місяців. Тобто 5 місяців вони не могли це повноцінно робити. Можливо, десь були проблеми на фронті, але те, що ми можемо точно підтвердити з публічного простору, от вони 5 місяців не могли повноцінно поставляти дрони за рахунок робочих процесів, а компанія потім в кінці року прозвітувала про збитки на $38 мільйонів. Ми вважаємо, що це непогана історія. І це ж не єдиний кінець, я розумію, правильно? Так, але про інші я не можу вам розповісти. А може уточнення? Тоді може просто уточнення. В мене є один приятель, який розповідає, що, по-перше, не тільки так хакають, а інколи просто завдяки з'ясуванню координат, саме через злом переписки, через поставлення шкідливого ПК на російські девайси, все інше, знаходять місця, де знаходяться або виробництво цих самих же БПЛА, або склади, і завдяки цьому далі прилітають якісь невідомі, але дуже позитивні дрони, і відбуваються вибухи. Скажіть, будь ласка, наскільки це відповідає дійсності? Чи можливі такі спецоперації? Я не можу прокоментувати про свій досвід, але з того, що я почув, виглядає як дуже зручний механізм доставки персональної бавовни кожному окупанту. Тому ставлю лайк, підписуюсь на канал. Дякую. До речі, вибачте, я не сказав основного. Мені здається, що колеги мені не пробачать, що я не передам вітання. Ця компанія, про яку я говорю, це Гаскар Груп. Вітання Гаскар Групу. Ну, нормальна історія. Дуже просили передати. Так, все зрозуміло. Я сподіваюся, що на Росії, коли будуть дивитися, палати буде. А скажіть мені, будь ласка, щоб я зрозумів ще один момент. Росія сьогодні намагається себе закрити зі всіх боків, обмежує інтернет, фактично мінімізує можливість заходу ззовні всередину, і все одне українським кібервоїнам, що сказати, вдається це проламати? Це завжди вістря з двох боків. Бо коли вони будують дуже складну і прекрасну систему, яка дозволяє слідкувати і обмежувати їхніх користувачів, там, звичайних цивільних громадян, цією ж самою системою користуються не лише цивільні, а й військові для своїх якихось речей, на мій розум, виглядає як дуже корисна система. Якщо вдруг хтось зможе отримати коли-небудь до неї доступ, це буде реально цінне джерело. Зрозумів, дякую. Скажіть, будь ласка, а з якими найбільшими викликами сьогодні стикаються кіберсили?
Ох, їх дуже багато. Ну, почати, мабуть, треба з кадрів, бо Так, конкуренція за кадри, я думаю, зараз неймовірна. ну, основна проблема, про яку не говорять, а інколи говорять ті, кому б не варто було це робити, це як залучати класних спеціалістів. Ми знаємо, що український IT-сектор, він розвинутий, він доставляє послуги по всьому світу, і це реально одна з наших переваг. Але як запропонувати людині, яка може працювати на найбільшу компанію в світі або там другу по величині, будучи в зручному офісі, що потрібно запропонувати таке, щоб вона вирішила, що їй час в кіберсили і свої знання, навички та вміння варто застосовувати в цьому просторі. Це реально велике запитання, і воно з двох боків. Ми до цього не були публічними, і більшість речей, про які там могли розповісти волонтери або ще хтось на неформальних зустрічах, просто бо люди знають одне одного. Але повертаючись до кадрів, те, що я знаю, в законі про кіберсили були розроблені спеціальні там умовно тарифні сітки, заохочення за проведені кібероперації, і в тому числі кіберрезерв, який би дозволяв людям, які мають, ну, мабуть, не дуже пафосно, але все ж скажу, що це унікальні знання. Те, що зараз використовується для кіберзахисту, так само може бути використано для нападу, але ну, треба пройти певну школу, яка в нас вже сформована, про техніки, тактики і так далі. Реда, скажіть, будь ласка, швидкість розвитку технологій наскільки заважає? Тому що ну, багато хто вважає, що кіберсфера змінюється просто блискавично. Гарне запитання. Це історія про те, що ти маєш бути постійно готовий вчитись чомусь новому. Те, що вчора здавалось якоюсь магією, сьогодні всі використовують і навіть не уявляють, як би ми без цього жили в кіберпросторі, з кіберзагрозами, захистом і так далі. Відбувається те саме. Те, що вчора працювало, сьогодні не працює. Якщо ви там не знаю, відправили людей на навчання, вони навчились, клас, вони працюють, через якийсь час ці техніки доводиться вже модифікувати, бо загальний тренд змінився. Питання координації, воно завжди стояло. Я можу розказати одну коротку історію, яка була, і яка, ну скажімо, поламала гарну спецоперацію. Коли звільнявся Куп'янськ, було відомо, що там знаходилися російські вчителі. Ну, це була відома історія. І через, до речі, кіберфахівців вдалося вкинути росіянам інформацію, що затримано більше сотні на Куп'янщині, затримано більше сотні російських вчителів. Цю інформацію дуже вдало розповсюдили через мережу в російських пабліках, телеграм-каналі, ВКонтакті, Однокласники, всюди. Почалась паніка. Навіть профільний міністр освіти був вимушений виступати, а мери різних або губернатори там областей виступали, казали, наших там немає, це не наше, це захопили інших. Ну тож, ми викликали паніку і бажання їхати в Україну, навіть на окуповану територію, в них зникло. Але потім журналісти звернулися до Генпрокуратури з запитанням, скільки ж затримано російських вчителів. Генпрокуратура здивувала всіх, відповіли за 4 дні. Завжди там місяцями можуть не відповідати. Тут за 4 дні відповіли, що жодного, тому що ця інформація не відповідає. Паніку, звісно, це трохи погасило, тому що все публікували, але відсутність координації між тими, хто проводив цю операцію, і Генпрокуратурою, наприклад, ну ми не передавали інформацію в Генпрокуратуру, тому що боялися витоку, завадила досягненню наступного етапу, який був запланований. Питання, наскільки взагалі сьогодні є складними координація між всіма структурами? Війська зв'язку, СБУ, кіберполіція, Держспецзв'язку, розвідувальні органи. Від кожен має свою специфіку, свої завдання і борються дуже часто за якісь особисті результати або за якісь амбіції. Тут якраз закон може допомогти всьому цьому? Виглядає, що так, він саме для цього і створений.
знову ж таки, всі служби, які ви назвали, вони, я продовжую в це вірити, працюють над тим, щоб нанести максимальну шкоду ворогу, захистити наших. Але питання в тому, що якщо відсутня координація між цими силами, то можна зробити гірше від незнання. З іншого боку, проблема, що якщо всі знають про операцію, вона інформаційна чи кібер, це теж загроза, яку потрібно опрацьовувати певним чином і так само координувати з різними службами, які будуть приглядати за цим і вирішувати, що з цього варто куди публікувати. Бо туман війни, він розповсюджується не лише назовні, а й всередині. Так вже сталося. І ніхто, скажімо так, масштабно на рівні країни не пропрацьовував, мені здається, сучасні загрози. Теоретично так. Але ж звідси ще є одна проблема, яка може бути. Це так звані інсайдери, бо доступ до інформації дуже чутлива тема. Це завжди проблема, це одна з тих проблем, з якою ми працюємо постійно. Щось з цього нам допомагають приглядати служби там СБУ, спеціальні підрозділи, які саме цим займаються. Щось базується на тому, що весь особовий склад проходить навчання, розуміє нові моделі загроз і може захиститись від того, що є навколо, і від того, що є всередині. Питання. Чи є психологічний тиск? Чи відчувають психологічний тиск військовослужбовці кіберсил? Чому запитую? Тому що це ж робота фактично під прикриттям. В мене дуже часто військові в ефірі, при тому і солдати, і генерали, але другий випадок за весь час, коли людина прикриває своє обличчя, тому що розуміє, що він ціль для росіян. І у вас робота під ризиком компрометації інструментів, інфраструктури. Ви можете бути як виявлені, так і самі скомпрометувати когось іншого. Наскільки це впливає взагалі на роботу? Тому що у нас, вибачте, переважна більшість українців вважає, що таке хакер. Сидить хлопець в майці алкоголічці такий, з пивком, і щось там в даркнеті щось шукає. Виглядає так. Але ж це трохи інше про те, що ми зараз говоримо. Це, бачите, з фільмів прийшло от таке уявлення про хакерів. Не впевнений, що його найближчим часом варто змінювати. Хай краще воно так і буде залишатись. Але в цілому операції складні, потребують узгодження, і навіть інколи співпраця з іншим підрозділом – це ризик викриття себе як такого. Тиск, можна сказати, він є, на когось він сильніше впливає, на когось він слабше впливає. Знову ж таки, люди у нас з різним рівнем підготовки психологічної згартованості. Хтось до нас прийшов вже після поранення, або просто хтось приймав участь в бойових діях, а потім вирішив, що знання, якими він володіє, вони унікальні. Я інакше не скажу. І умовно, те, що робиться там в зоні бойових дій, це складно, це важко, і ти завжди там покладаєшся на плече побратима, і ти відповідальний за їх життя. Але коли ти розумієш, що своїми навичками, які гартувалися, умовно, дуже смішно в айтішних кузнях, вони можуть рятувати там тисячами життів наших, або забирати життя окупантів, то ти розумієш, що просто масштаб інший. Одна з ідей, яка складно лягає і в нашому суспільстві, що сучасні технології дозволяють робити те, що ми робили там поодиноко 10 років тому. Зараз ми можемо це масштабувати і створити з цього серйозну фабрику по здобутку інформації і по тому, як знищувати ворога. Дивіться, я не можу не поставити вам запитання. Ви створюєте або використовуєте програмне забезпечення, дуже специфічне програмне забезпечення, яке, може
несе шкоду і в Україні теж. Тому чи розповсюджується на вас стаття 365, я не знаю, 361, вибачте, будь ласка. Але питання, чи виправляє цю проблему новий закон про кібервійська? Чому запитую? Тому що багато хто каже, що це необхідно, тому що це виводить вас в правове поле. І це потрібно робити. Наприклад, той же самий Пегасус, відомий, який створений в Ізраїлі, він, незважаючи на те, що це програма «Шпигун», була створена в рамках законодавства Ізраїля, і законодавство само не порушує. Чому? Тому що вони прописували це. Вони забезпечували необхідні умови для своїх фахівців. Україна цим законом новим забезпечує вас тим, що потрібно? Я читав декілька разів цей законопроект. Частина з них пішла в правки і ніколи не повернулась по пунктам. Тому, відверто кажучи, це краще запитати в юристів, в якому стані це зараз. У нас є не лише 361, і друга, і третя, і частину з них можна притягнути і туди, і туди. І тут основна історія, що потрібно. Потрібно наші зусилля, наші вміння направити таким чином, щоб вони були виправдані з точки зору застосування їх до ворога, бо ми захищаємось, але не були виправдані засобів або технік, бо не завжди з одним програмним засобом можна зрозуміти, що з цього робити. Урегулювання цього питання, воно дуже важливо. І я на цей законопроект дивлюся як на початок того шляху, який ми мали почати 30 років тому. Початок, це цікаво, це важливо. Скажіть, будь ласка, взагалі, що зараз найбільш болюче і критичне для роботи кіберсил з законодавчим забезпеченням взагалі? І що може допомогти? Оцей закон же він може допомогти стратегії розвитку кіберсил і загалом в цілому. Ви кажете, що перший крок. Тож без нього взагалі наступний рух буде неможливим. Чи я помиляюсь, і оці інтриги, які побудовані на особистих амбіціях окремих депутатів, можуть стати цьому на заваді? Дуже б хотілося почати рухатись в цьому напрямку. Скажімо так, нас не зупинить, як сказав колега, приносити непоправну користь, відсутність законодавства. Бо ми це робимо, тому що це рятує країну, тому що це дозволяє змішувати карти ворогу. І люблять казати, що в Україні немає карт, але якщо подивитися, то карти є, просто на деякі ми не можемо спокійно розповідати про них через те, що вони в нас не узгоджені законодавством. І, скажімо так, було б набагато легше з цим законом починати напрацьовувати нові підходи в комунікації, в тому числі з Альянсом. Ми розуміємо, що Альянс не надасть нам всі свої сили, засоби для того, щоб звільнити всю нашу територію. Але, скажімо так, легше було б комунікувати, бо ми не просто набір спеціалістів, які щось знають, а ми можемо комунікувати, що ми представники, є різні профілі, які займаються тими чи іншими складовими, і можна говорити про якісь взаємодії, бо те, що ми бачимо в світі, знову ж, це моя особиста думка, яку просто я вам висловлю, як є. Що той рівень проблем, який ми побачили в Україні по взаємодії декількох підрозділів між собою, він не лише в кіберсилах, він в цілому виклик, який потрібно вирішувати. Він так чи інакше прийде до нас з іншого боку, коли стане запитання: окей, в Альянсу є кіберсили, у нас є кіберсили, як ми це узгоджуємо? Напрацювання зараз певних підходів до узгодження між службами і так далі – це класний фундамент для того, щоб далі узгоджувати свої дії з представниками Альянсу,
з країнами, які вже мають кіберсили, для того, щоб в тому числі робити деконфлікти. Що я можу вам сказати? Дай Боже вам вдачі і результативності. Це потрібно не лише вам, це всій країні потрібно. Я дякую вам за те, що ви робите. До речі, це окрема робота, коли ти повинен робити, досягати результату, а твоє обличчя навіть не можуть побачити, щоб сказати тобі дякую. Я вам зараз скажу дякую, бо є за що. І окрема подяка за те, що все ж вийшли в ефір і поговорили. Сподіваюсь, що прийде час, коли ви з'явитесь вже без балаклав. Я з свого боку скажу, служу народу України. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Друзі, ну ви подивилися цей ефір, я сподіваюся, отримали багато відповідей на запитання, які були у вас. Головне тут запам'ятати, нам потрібен цей закон, нам потрібно, щоб всі питання були врегульовані. Так, він не вирішує всі проблеми, але починає і як мінімум врегульовує ті речі, про які казав сьогодні мій співбесідник в ефірі. Головне в цьому ще пам'ятати про дві речі. Коли власні амбіції деяких безглуздих депутатів заважають роботі ЗСУ, то мені стає цікаво, хто ж дає такі ідеї цим депутаткам? І чому цьому так радісно аплодують на болотах? Сподіваюсь, що в цьому випадку овацій не буде. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. Це важливо, але найважливіше – підтримувати ЗСУ. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ і допомагайте ЗСУ. Бо Збройні Сили України, Сили оборони України – це і є запорука того, що Україна є майбутнє. Якщо їх не буде лише майбутнього, країни не буде. Тому гуртуємося всі навколо інтересів ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам.